Продолжаем. Нагадую, місто Олава. Знаходиться 100 кілометрів від границі, 23 кілометри від обласного центру Вроцлав. Почалась бруківочка. Лавочки, чисто, можна сказати. Це від Олави, можна сказати, тако перейти через річку 50 метрів. І вже цей парк. Тобто прилягає до міста Олави. Напоминаю, що сьогодні 31 августа 96-го року. Пішла стачка туди. А ми їдемо на виїзд. Трава покосана тракторами. Бок річки. Басейн відкритий. На жаль, не працює літом. Це мають зробити через 2 роки, казали. Мост. До поїздов. Ось ми направляємося до Олави. До самого міста. Так, добренько всім. Пока, будьте крепкі. Не здавайтесь.